Вітаю вас, малята! Сьогодні ми почнемо наше музичне заняття із новенької розпівочки. Поспівка з Дашею. Я мандрую по землі, дуже весело мені, а ти, друже, не зівай і за мною повторяй. Ось веселий бегемот, широко відкриєм рот. Я мандрую по землі, дуже весело мені, а ти, друже, не зівай і за мною повторяй. Змійку бачиш, поспіши, разом з нею пошипи. Я мандрую по землі, дуже весело мені, а ти, друже, не зівай і за мною повторяй. Коник скаче в іпподром, ти поклацай язичком. Я мандрую по землі, дуже весело мені, а ти, друже, не зівай і за мною повторяй. Бджілка все кружляє, жжж, ти так само пожужжи. Я мандрую по землі, дуже весело мені, а ти, друже, не зівай і за мною повторяй. Тигриня рекоче, рррр, якщо зможеш, так зроби. Молодці! Малята, сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати пісеньку про маму. Отож, уважно слухайте і повторюйте за мною. Ти ж моя ластівка. Я твоя дитина. Найдорожча у житті матінка єдина. А тепер давайте спробуємо заспівати. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. І ще раз. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Молодці, малята! Сподіваюся, у вас все вийшло. А зараз настав час зазирнути у музичну країну. Дітки, сьогодні ми продовжимо говорити про колискові пісні. А ви знаєте, що назва колискова походить від слова колихати. Іншими словами, це заколишуюча пісня. Тобто та, яку співають, коли заколишують дитинку у колисці. Колискова пісня
найперша розмова мами зі своїм маленьким малюком. У всьому світі немає слів, якими можна було передати мамині почуття, виражені в прекрасній мелодії колискової пісні. Сьогодні ми з вами послухаємо ще одну колискову пісеньку. Але не просто так. Я вас попрошу дівчаток взяти ляльку на ручки, а хлопчикам можна м'яку іграшку і поколихати її під час пісні. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи погаті, не ходи погаті, не буди дитяти, дитя буде спати. Котик воркотати, ой на кота воркота, на дитинку дрімота. І наостанок давайте з вами потанцюємо. Малята, ви справжні молодці! Я прощаюся з вами і з нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі.